Мобільні, зручні, надійні. Це характеристики новеньких автівок, які отримала Павлоградська станція екстреної меддопомоги. Місцевим бригадам передали 25 французьких Citroën Jumper. Бригади будуть обслуговувати не тільки міста Павлоград, це ще Тернівка, 1 травня, також частина Синельниковського району. Автопарк вже не оновлювався з 2012 року, тобто машини дійсно в нагоді, вони будуть допомагати медикам рятувати життя. Нові швидкі павлоградські фельдшери чекали давно. На сьогодні автопарк повністю укомплектований. Усередині швидких – усе необхідне для порятунку та реанімації важких пацієнтів. Апарати штучної вентиляції легень, дефібрилятори, балони з киснем. Це ось вакуумний матрац, він ще не розпакований, все нове. Тут є насос, фіксується хворий, щоб для длительних транспортировок. Тут ось балони з киснем. Два балони по 1000 літрів. Ми транспортуємо далеко хворих – до Першотравенська, до Павлограда, до Дніпра. Автопарк швидких оновлюють по всій Дніпропетровщині. Найкращі дороги, найкращі автівки, найкращі люди. Це той комплект, який дозволяє надавати людям повний комплекс зручних медичних послуг. Павлоградська станція екстреної медичної допомоги обслуговує 309 тисяч людей з різних громад. На своїх швидких за потреби привозять і військових з передової. Щодоби 28 бригад виїжджають на 200 викликів. Працюю з 2007 року з перервами. Коли я прийшла, в нас були УАЗи. Ну, звісно, була не така обстановка, не таке обладнання, не така швидкість. Зараз ми раді, що... Безумовно, нова техніка покращить нашу роботу. Загалом у 2021 році Павлоградська станція екстреної меддопомоги отримала 26 нових швидких. А для бригад Дніпропетровщини цьогоріч закупили 177 нових авто.